Але насправді про Кіркорова я хотіла вам розказати дуже свідомо, тому що нещодавно от побачила такий заголовок і так трошечки подумала дуже погано про Остапчука, тому що, чесно кажучи, такий заголовок, в принципі, ніяких інших думок і не навіює. Мені це гріє душу. Остапчук розповів, як до нього підкочував Кіркоров. Я пішла дивитися, думаю, господи, господи, прості господі, чому ти взагалі говориш про Кіркорова в інтерв'ю, і чому тобі це гріє душу, і що таке? А потім я побачила, ну, це заголовки, з якими це розганяють, а потім я побачила уривок цього інтерв'ю і здивувалася, навіщо взагалі ставити такі запитання і фіксувати на цьому увагу, і навіщо взагалі робити таку роботу і наповнювати наш ринок шлаком? І знову ж таки, це питання не про Кіркорова, це питання про Славу Плюс, який ставить таке запитання дуже довго і нудно, і марудно фіксує на цьому тему. Ти знаєш про те, що говорять про його нетрадиційну орієнтацію. Так от, питання ось яке. Скільки разів Кіркоров натякав, що ти йому подобаєшся як чоловік? Я не пам'ятаю, що ми заходили на цю тему. Можливо, колись якісь, типу, в переписці жарти були на цю тему, але так, щоб прямо хтось комусь щось пропонував. Да ні, ти що, це бред. Ну він же прекрасно знає, що в мене дружина, в мене сім'я. Я точно не з цих людей. Я абсолютно толерантна людина. Я ставлюся з повагою до всіх, до будь-якої орієнтації. Навіть якщо, пам'ятаєш, був мультфільм такий, він називався, англійською він називався Hotel Transylvania, а українською... Готель Трансильванія, якось у нас він по-інакшому називався. Ну, коротше, і там була фраза у головного героя, ми з дочкою любили цей мультфільм, він каже, неважливо, хто ти, летюча мишка, єдиноріг або людина, ти все одно людина, і я тебе люблю. Тому я абсолютно нормально ставлюсь. Відповідь негативна, жодного разу. Ми не спілкувалися з ним на конкретно відкриту таку тему. Ми Полякова обсуждали. Що саме? Ну, в нас це просто якісь моменти, тому що з Поляковою в них були такі дружні стосунки, тому що я розумію, що Оля ж давно там із російським шоу-бізнесом знайома, і ми якось так і на цій темі теж, я не знаю, паразитували, спілкувалися з приводу якихось наших спільних знайомих, скажімо так, із українського шоу-бізу. А ти ніколи не задумувався, чому він з тобою спілкується? От, бляха, мені тепер хочеться запитати у цього Слави Плюс. А ти ніколи не задумувався, чому з тобою спілкуються чоловіки? Ну, от взагалі всі в твоєму житті. А раптом вони хочуть тебе виїбати. От просто, тому що вони тільки через це з тобою спілкуються. Тому що якщо людина гомосексуальна, то вона підходить до спілкування з будь-ким. Тільки винятково, тому що хоче отодрати його. Ну от реально більше ніяк не підходить, не спілкується. Я виношу за дужки, про кого йде мова. Я хочу знову наголосити на тому, що у нашому суспільстві чомусь заява когось про свою гомосексуальність – це заява «я хочу тебе виїбати». Тобто, грубо кажучи, ну… Ви ж коли спілкуєтеся, стикаєтеся з людиною іншої статі в житті, сексуальний потяг не обов'язково взагалі, не те, що не виникає потім, він взагалі може бути неможливим. Ми постійно стикаємося, я як гетеросексуальна людина стикаюся величезною кількістю чоловіків, які у мене нічого не викликають взагалі. Моя гетеросексуальність не вказує на те, що якщо я з кимось спілкуюся, то мені хочеться з ним трахатися. Ваще, чому у нашому суспільстві є оця ось історія, що якщо хтось говорить, або ми знаємо про когось, ми можемо здогадуватися, або ми робимо аутінг комусь, тут аутінг відбувається, то це обов'язково все спілкування на спрямовано на сексі. Це як Уляна Пчолкіна мені колись сказала, є стереотип, от коли люди з інвалідністю говорять про потреби сексу, а ви що, займаєтеся сексом? А що, люди з інвалідністю трахаються? От ви знаєте, отут, знаєте, люди з інвалідністю – це взагалі якісь асексуальні істоти, а гомосексуальні люди – це люди, в яких, в принципі, іншого завдання в житті немає, крім як їбати все вокруг. Як тільки ти бачиш чоловіка, а ти гомосексуал, ти зразу хочеш його виїбати. Будь-кого. Слава, задумайся.
Всі чоловіки, які навколо тебе, можливо, вони хочуть тебе виїбати. Подумай над цим. Ну, і як ви розумієте, заголовок цього відео теж, знаєте, ну, треба було зробити сенсацію, значить, заголовок відео залицяння Кіркорова, причому, що залицянь ніяких не обговорюється, але, як ви розумієте, тему підняли, тему треба докрутити. І більше того, тут, знову ж таки, в цьому інтерв'ю я вчергове бачу таврування, стигматизацію гомосексуалів, тому що... Ой, господи, я себе не вивела назад. Тому що закладають історію про те, що якщо в російському шоу-бізнесі багато гомосексуальних людей, а в українському небагато, то це що-то значить, і гомосексуальність – це якась характеристика чогось і так далі. Знаєте, якщо людина хуйлан, але у нього є якась характеристика, ну, типу, із серії хуйлан, але у нього на руці 5 пальців. Це не означає, що всі люди, у яких на руках 5 пальців, теж хуйлани. От немає такого. Но Слава Плюс діляє сенсацію. А скажи, дивись, от якщо провести паралель нашого українського шоу-бізнесу і шоу-бізнесу Рашастану, то у нас в шоу-бізнесі дуже мало артистів на традиційної орієнтації. Там же ж, ну, 95% першого ешелону – це артисти нетрадиційної орієнтації, які це приховують. Говорять про Баскова, Малахов, Кіркоров і багато-багато інших. І в тому числі і у владі також. Так от, питання. Звідки в тебе ця статистика? Я не знаю, можливо, я не знаю, звідки у нього. Ну, він там щось сказав, що йому розповідають і так далі. Чому тобі цікаво це взагалі? Реально, чому ти цим цікавишся? Чому ти збираєш цю інформацію? Чому ти, спілкуючись з Остапчуком, який говорить там про війну, вивезення дружини? Там інтерв'ю, в принципі, досить таке нейтральне, якраз для аудиторії цієї нормальне, якісь там людські стосунки вони обговорюють і так далі. Нахіба? Ну, коротше, сенсація. І головне, що все це навколо Кіркорова, а потім це все розходяться з такими от заголовками. І знову ж таки, ми знаходимося у якійсь залежності, я не знаю, сість на іглу наркоманського шоу-бізнесу. Але, зрештою, в принципі, Остапчук, звісно, повівся. Тому що те, що він сказав, це, звичайно, малоприпустимо. Якщо не сказати більше, я дам цю цитату, і знову ж таки це показує, наприклад, як легко тебе, попри те, що ти не хочеш якісь речі казати, може якийсь Слава довести до того, підвести до того, що ти зрештою пизданеш херню. І знову ж таки, це нагадування вам про те, як спілкуватися з такими журналістами. Так, якщо жартами відповісти, то вони всі підари. А якщо серйозно, я думаю, що це була якась мода, можливо, на це в, не знаю, в елітних колах або в творчих колах. Тому доводилося деяким пробувати шлях не по головах, а по жопах. Коротше, все красиво вийшло. Все красиво, я навіть не хочу коментувати цього всього. Хух, мамочки, мама мія.